вже по різним оцінкам до півмільйона знаходиться, ще буде 400 тисяч, тобто мільйон, така потужна армія. Це, ну, це дійсно, це дуже багато людей, з ними дійсно важко буде вести бойові дії, їх важко буде зупиняти, але вважати це якоюсь дуже потужною армією не варто, тому що це буде по великому рахунку легка піхота. В них нема такої кількості важкої техніки і нема можливості її виробити, і нема можливості зі складів, яких її підняти. Вони майже все, що в них було на стратегічному зберіганні, вони це вже залучили до цих бойових дій, що зараз відбуваються. Тому, скоріш за все, вони можуть набрати цих людей, але це більш для того, щоб налякати.